Збирать подписи могуть виключно члени ініціативної групи. Вони мають право на проведення пікетів. У населених пунктах Гомельської області визначено місце, де пікетування заборонено. Кількість таких місць обмежована. У дозволених місцях пікети можуть проводитися з 8 раніці до 10 вечора. У підтримку кожного потенціального кандидата повинно бути зібрано не менш як 100 тисяч підписів. Виборщик має право поставити підпис у підтримку нескольких кандидатур, однак тільки один раз у підтримку одного і того ж претендента. Нагадаємо, що у центрі виборкомі зареєстровані ініціативні групи 8 кандидатів. Члены инициативной группы имеют соответствующее удостоверение, имеют подписные листы, имеют номер, соответственно, регистрации, регистрационный номер. И когда они будут общаться с избирателями, ну, они обязаны представиться, предъявить удостоверение, ну, и сказать, кого из лиц, предполагаемых на выдвижение кандидатом президента Республики Беларусь, они представляют, и, значит, соответственно, предложить человеку принять решение, поставить свою подпись или не поставить.